17 червня відбувся фінальний етап проведення конкурсу на заміщення посад директорів 4 смілянських закладів загальної середньої освіти. Всі претенденти були допущені до фіналу, адже виконали всі вимоги, прописані у положенні. Конкурс проходив у приміщенні міського будинку дитячої та юнацької творчості. Учасники повинні були пройти 3 етапи випробувань. 8-9 червня відбулося ознайомлення кожного кандидата із трудовими колективами, представниками батьківської громадськості згідно чинного законодавства. Згідно процедури, сьогодні відбудеться конкурс у декілька етапів. А саме, перший етап – це перевірка знання законодавства, а саме законів України про повну загальну середню освіту, про освіту і інших чинних нормативних актів. Також відбудеться перевірка професійної компетентності шляхом вирішення ситуаційного завдання і публічно відкрита презентація перспективного плану розвитку закладу освіти і надання відповідей на питання членів комісії. Всі ці етапи фінальної частини конкурсу тривали майже 6 годин. Відбувся процес відкрито і незаангажовано. Велась пряма трансляція всіх етапів випробувань, бланки, на яких давали відповіді претенденти, були під спеціальними шифрами. В результаті перемогу у конкурсі здобули 4 жінки. Вони тепер і будуть очолювати смілянські заклади загальної середньої освіти. Важкий день, але дуже плідний. Ми вам вдячні за те, що ви продемонстрували свої найкращі якості. Ви всі інтелектуали. Ви всі особистості, індивідуальності, ви всі достойні працювати насамперед з дітьми. Дітям найкраще, відповідно, ви вже найкращі. Я сподіваюся, що наш конкурс був організований прозоро, з дотриманням всіх норм чинного законодавства. Ми намагалися створити вам комфортні умови, і сьогодні переміг найсильніший. Отже, оголошую результати підсумкового протоколу. І результати учасників конкурсу на заміщення вакантної посади директора Смілянської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 10 Смілянської міської ради Черкаської області за підсумками 3 етапів фінального конкурсу. За результатами 3 конкурсів Цьомира Тетяна Сергіївна отримала 10,8 балів. Зборівська Валентина Петрівна отримала 12,4 бали. Бондаренко Тетяна Володимирівна отримала 15,7 балів. Узубенко Тетяна Михайлівна 15,9 балів. Переможцем конкурсу на посаду директора Смілянської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 10 оголошується Узубенко Тетяна Михайлівна. Чим вас вітаю. Учасників конкурсу на заміщення вакантної посади директора Смілянського навчально-виховного комплексу Смілянська загальна освітня школа 1 ступеня гімназія імені Василя Трофимовича Сенатора Смілянської міської ради. За результатами 3 етапів Роздолужній Павло Андрійович набрав 9,6 балів. Остапенко Валентина Павлівна 12,4 балів. Бойчук Леся Миколаївна 14,7 балів. Леся Миколаївна оголошується підсумковий протокол учасників конкурсу на заміщення вакантної посади Смілянського навчально-виховного комплексу дошкільний навчальний заклад загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 15 Смілянської міської ради Черкаської області. За підсумками 3 етапів конкурсу Роздорожній Павло Андрійович набрав 8,9 балів. Шевченко Вікторія Миколаївна 16 балів. Переможцем конкурсу на цю посаду оголошується Шевченко Вікторія Миколаївна. Підсумковий протокол учасників конкурсу на заміщення вакантної посади директора навчально-виховного комплексу ліцей загальноосвітня школа 1-3 ступенів «Лідер». За результатами 3 етапів Петряк Лариса Миколаївна отримала 15,4 балів. Нідає Софія Анатоліївна 18,2 балів. Оголошується переможцем конкурсу Нідає Софія Анатоліївна.